Українському суспільству дуже би хотілося побачити винних у розстрілі Небесної Сотні на лаві підсудних. Цього не відбулося. І очевидно, що для нас з вами сьогодні тест, як ми будемо цього досягати. Всі разом досягати. Тому що сьогодні випробовування для нас з вами також в тому, чи можемо ми бути ефективними, чи можемо ми діяти спільно. Це кадрова пропозиція президента України. І сьогодні для нас тест, чи є в нас коаліція, яка спроможна підтримувати дії президента і дії Кабінету міністрів, який призначений нами з вами спільно. Тільки коли ми будемо діяти спільно, ми спроможні дати відсіч одному єдиному ворогу, який сьогодні в нас є, і якому ми маємо протистояти – це Російській Федерації. Без цього ми дозволяємо розхитувати ситуацію знизу. Тому для нас розгляд цього питання – це в першу чергу питання внутрішньополітичної стабільності і питання єдності української влади. Але водночас це справді дуже важливо, коли українці побачать від Генпрокуратури ефективні дії. Чи побачимо ми тут подання про притягнення до кримінальної відповідальності і тих людей, які зараз ховаються за депутатські мандати? Чи побачимо ми ефективні розслідування і відповіді на питання, а хто віддавав накази і хто безпосередньо розстрілював Небесну Сотню? Часу в нас немає, пане Вікторе, і доведеться діяти вже не рік, як це було. Прошу, дайте завершити. І це буде не один рік, як це було у випадку з Віталією Яремою. Це треба буде робити якомога швидше. І цей час як Віктора Шокіна, так і нашої з вами парламентської коаліції. Давайте про це пам'ятати.